Вже сьогодні прийшли паркан новий. Це двері лежать. Це лежать, не знаю як назвати, палі. То дошки, яких воно трималося. А зараз ще покажу паркан. От він тут стоїть. 7 штук замовив. 1,80 на 1,80 м. То є сосна. Зроблена з нержавіючих тих шурупами скручена. До 5 років вона може стояти без всякої обробки, після 5 років її потрібно буде побейцувати, так написано на сайті. Ну, якось, звісно, така собі. Але принаймні воно рівно і не розвалено. Але що найцікавіше, я ж теж замовляв різні там штуки, щоб двері поставити. І подивіться, яка прийшла велика коробка в ній. А знаєте, що там в коробці? В коробці аж 6 таких залізячок, щоб двері тримати. Я не знаю, як воно називається, рука чи як. Так, це є ворота. Ой, ворота. Це є паркан. І можливо за тиждень, за два його вже поміняємо. Зараз воно виглядає ось так. Зараз ще вийду на вулицю. Покажу, як страшно воно з вулиці виглядає. Тобто воно погано закривається. Вже осіло дуже сильно, зіржавіли оці болти. Ну, сусідки трошки він гарніший, якось акуратніше виглядає. Можливо, вони його недавно міняли, але двері теж не дуже. Далі прибираємо саду. Марічка вирішила розкопати цю братську могилу. Тут ж просто з каміння наставили, наклали купу землі і все. Не знаю для чого це. Покажи, скільки цегли. Так, це вона цеглу складає. Будемо будувати ще одну хату. Літну кухню хочемо збудувати собі, от вже збираємо цеглу. Так, ми з села. Тут, коротше, зараз повний бардак. Кордону між сусідкою і мною нема. Шенген ви зробили. Ну, або так, як між Брюсселем, між Бельгією і Нідерландом. Це вже частину паркану забрали. Зараз збираю коріння. Вже так само замовив свій пісок і землю. На п'ятницю мають привезти. Це Марічка. Вона купає землю. В тапочках. В тапочках. А чого ти не взуєшся? Мені незручно, дуже жарко. У нас дуже жарко. Сьогодні дуже жарко, тим більше, коли сонце вийшло, зараз просто ну капець, жара, я вже спотівся. Я собі на Амазоні замовив такий диск для циркулярки, для різання дерева. І буду зараз пробувати різати старий паркан, бо він не поміститься в машину. Сусідки Volkswagen Caddy, і ми хочемо завтра, може, або коли буде час завести це на смітник. Я зараз тут пробую порізати, поскладати десь у неї на подвір'ї. Поки що тих дві основних штуки не знімаємо, тому що там вхід. І ми не хочемо, щоб всі бачили, що у нас робиться. Але зараз спробую, як працює та штука з циркуляркою. Ой, не з циркуляркою, з болгаркою. Забираємо, розгрібаємо ту купу, попробуємо витягнути цей кабель. Я купив новий, хочу провести його в гофрі. Він кудись йде сюди, то може ми напевно з кабелем трошки почекаємо. Тут я поскладав всі дошки, які нам потрібні. Зараз розбираю тут каміння, цеглу забираю. І то все ми спробуємо засипати піском. Того ведмедика ми десь теж викинемо, цей камінюка важка. Плитки поки що залишаємо, може я тут якраз їх вистелю. Може з них і стежку зробимо. Ще, коротше, не знаю, що воно робити, але подивлюся. Так, пробую якось все привести до порядку, бо якщо в п'ятницю привезуть пісок і землю для саду, треба буде їх кудись перевезти.